Невже сьогодні боягузом стало НАТО? Про це весь світ спитати треба в той час, коли бомбардують мою хату. Боїшся ти закрити наше небо? Невже тобі не видно, вельмишановне НАТО, що розпач і гнів панують всюди? Що знищиться не тільки моя хата, що гинуть діти, матері і мирні люди? Боїшся ти розгнівати орду орок? Ти ж є альянс, якому горде ім'я НАТО! То знай, що згодом смерть і морок прийдуть до тебе в європейську твою хату. Ми зможемо відсіч дати і без тебе. Ми самотужки відстоїмо рідний дом. Але сьогодні під неспокійним нашим небом тебе відправить можуть теж услід за руським кораблем. Ми прагнемо в Європу і хотіли в НАТО. Про це усяк на світі знає, але сьогодні твою комфортну хату Україна собою героїчно захищає. Можливо, все почуте лунало емоційно. Ми просимо Бога, сусідів бережи, але щоб почуватись українцям спокійно, шановне НАТО, з мирним небом нам допоможи. Слава Україні! Слава ЗСУ!